6 золотих та по 4 срібних та бронзових медалей. Такі трофеї здобули дніпровські бадмінтоністи на чемпіонаті України. Він пройшов у Львові, змагалися спортсмени 2011 та 2009 років народження. Які емоції були у чемпіонів і які подальші плани мають юні бадмінтоністи, Даниїл Ніколаєнко розповість. Честь Дніпра на всеукраїнських змаганнях з бадмінтону представляли вихованці спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова. Юні спортсмени вибороли 14 медалей – 6 золотих, 4 бронзи та 4 срібла. Саме головне, що ми привезли абсолютного чемпіона України, де золото взяв Воротніков Жан в трьох розрядах. Это очень большой и сильный результат у нас. Вот, мы все очень довольны. До чемпіонату України діти готувалися особливо старанно. Тренування проходили два рази на день. Спортсмени ходили на заняття з задоволенням. Настрій був бадьорий та рішучий, запевняють тренерки. Владислав займається бадмінтоном 4 роки. У свої 11 молодий спортсмен мріє. Ну, я б хотів стати майстером спорту. Колись хотів би стати чемпіоном України в одиночній категорії. Мені здається, в одиночній ти один, тому це найскладніше. На чемпіонаті хлопці та дівчата змагалися у трьох категоріях – одиночній, парній та мікст. В цих змаганнях приймали участь 80 спортсменів з 11 областей України. Наші спортсмени виступили, на мій погляд, дуже вдало. Ми у фінальних іграх перемогли у 4 фіналах з 5. Після 24 лютого спортшкола Олімпійського резерву з бадмінтону взяла перерву у тренуванні на 5 місяців. Багато дітей виїхали за кордон. Але, незважаючи на це, гравці не втратили запал та жагу до спорту. Варвара – нащадкова спортсменка, бадмінтоном займається вже 6 років. Батько займається футболом, мати – гандболістка, двоє братів – хокеїсти. Коли почалася війна, всі вони виїхали до Польщі на 6 місяців. Там Варвара продовжила тренуватися. У чемпіонаті у Львові юна спортсменка вибрала перше місце у парній категорії та одиночній, ставши чемпіонкою України. Перше, я відчувала радість, потім, що я стільки працювала для того, щоб це збулося. Це збулося, та я буду працювати далі, щоб ще більш було нагород, типу таких. Спортивна школа імені Вавілова вже має декілька кандидатів у майстри спорту. Один з них – Денис. Бадмінтоном займається вже більше 7 років. На останньому чемпіонаті юний переможець виборов перше місце в одиночній та парній категорії, а також третє місце у міксті. Але він не збирається зупинятися на досягнутому. На меті – майстер спорту. І зараз я кандидат майстера спорту, а я хочу стати майстром. Ось, і для цього, як я пам'ятаю, по возрасту U19 зайняти як мінімум третє місце. Ось, і, ну, це мої плани, як мінімум. Юні бадмінтоністи на лаврах не спочивають, продовжують активні тренування і готуються до нових змагань. Даниїл Ніколаєнко, Андрій Сергієв, Open News, телеканал «Відкритий».